Ви знаєте, що банки у нас за минулий п'ятиріччя було майже 200 банків знищено українських. Неправда. З 2014 року Національний банк України ліквідував 104 банки, а не 200. Ці банки були ненадійними і не виконували зобов'язання перед вкладниками або були на окупованій території. Фактично, вони мали проблеми з законом чи фінансами ще до початку їх ліквідації. Дітські кружки, якщо ти будеш вести на русском языке, тебе оштрафують на 10 тисяч. Народний депутат, якщо где-то буде говорити, от як я на русском языке, мене оштрафують. Неправда. Обмеження на використання російської мови стосуються тільки публічної сфери. Штрафуватимуть тільки за повторне порушення і не на 10 тисяч, а на 6800 гривень. До того ж, російською мовою у дитсадках можуть навчатися діти з національних меншин. В середньому один фермер обробляє від 1000 до 10 тисяч гектар. Якщо ми зменшимо концентрацію до 500 гектар, ми фактично виключаємо всіх середніх фермерів з ринку землі. Неправда. В Україні діє 40 тисяч 735 сільськогосподарських підприємств. Із них найбільша частка, 27,6%, обробляють від 20 до 50 гектарів. Ще 18% – від 100 до 500. На площах від 1000 до 10 тисяч гектарів працюють менше 12% фермерств.